Вечеря скінчилась. Упрятали стола, поставили у звар та кутю на покуття, вкрили їх обрусом, підмили підлогу, погасили світло у великій хаті, та й перейшли всі до теплого ванькіру. Батько сиділи на лежанці з люлькою в руках, мама на ліжку, діти дехто коло батька й матері, на килиму коло грубки. Ніхто ще не хотів спати, навіть маленький Павлуню, і мати оповідала про Христа та про його народини. Почали вони з того, на чому вчора ввечері були спинились. А то ж вони, Божа Матір та дядько і святий Йосиф, мусили заночувати у воловні, де стояло два воли. Один половий, другий сірий. Божа Мати породила там свого синочка і поклала його в яслах на сіні, що було заготоване волам на ніч. І воли тоді перестали їсти, і тихо ремигаючи дивились на святу дитину. Не було у мужі матері теплої води, щоб обмити Ісусика. А воли побачили те і облизали його обережно своїми теплими язиками. «Мамо, та ж у волів язики шорсткі!» – налякано промовив Павлуня. «То для тебе вони шорсткі, а для Христа вони були м'якенькі», – відповіла мама і говорили далі. І була бідна Божа Мати, і не було в неї чим прикрити Христа, і воли побачили те та стали дихати на святу дитину і своїм гарячим диханням зігрівати його. І не було у Божої Матері ні пелюшок, ні сповибача. І скинула вона з себе плахту і завернула до неї свого синочка. Розірвала вона свою запаску і хотіла шити з того повибача. Була в неї голка і нитка, та не було у воловні світла. І побачив то Бог з неба і наказав трьом великим зорям світити до воловні. І у воловні стало видко, як на дворі серед ясного дня. І шила Божа Матір з повивача і сповила Христа. А він лежав і спати не хотів. І очі у нього блищали ясніше за ті три зорі, а воли тихо ремігали коло нього. І війшов тоді хазяїн воловні і спитав: «Нащо ви світите тут? У воловні світити небезпечно!» Нічого не відповіла йому Божа Матір, а Христос подивився на нього. І як подивився він на хазяїна, то й упав на коліна, увірував і перехрестився, бо став християнином. Помолившись, хазяїн встав і заклопотаний вийшов. А через деякий час він та його жінка принесли Богородиці та святому Йосифові їсти та пити і частували їх. Тим часом до воловні наближались три царі з далекого сходу, де живуть чорні, жовті та зелені люди. «Ой, лишенько!» – скрикнула Оля. «То ж ті чорні царі налякали Христа!» «Ну, – перебили Олю мати, – Христос був не такий лякливий, як ти, та й царі не всі були чорні. Чорний був тільки той, що царював у чорних людей, а той же, що правив жовтими, був жовтий. А котрий прийшов от зелених людей, звичайно, був зелений. Але всі вони були лагідні та ласкаві і дуже гарно вдягнені з коронами на головах. І як були вони в коронах, так і стали на коліна перед Христом і помолились до нього, та поклали перед ним жертви й дарунки свої. Той ладан, той смирно, а той образки дорогі у золоті та в камінях. І стало у воловні, як у церкві. Сіяли зорі, як лямпади перед іконостасом. Пахло ладаном та смирною. Блищали ікони золотом та дорогими камінями. І Христос поговорив з царями, подякував їм. І вони пішли собі додому. «Ой, як дивно!» – зашепотів Павлуня. «Допіру вродився і вже в пелюшках говорить.
А нашому Іваськові вчора був цілий рік, а він досі тільки маму та тата вміє. Дурний ти, Павлуня, перебила його Оля. Хто ж Іваську? А то Христос. Годі, діти, а то не буду далі оповідати. Усі стихли, а мама говорила далі. І прийшли пастухи з поля. Як побачили вони три великі зорі на небі, то поздіймали шапки, перехрестились, і найстарший з них сказав: «Ходімо, бо народився Христос». І всі послухались і пішли, бо він був найстарший. Було йому 100 літ, і був він мудрий, тому що довго жив на світі і багато бачив. І без шапок, з батіжками в руках, співаючи молитви, йшли вони до Воловні, а за ними рушила вся череда їх. Вівці дрібненько бігли по семеро в ряд, кози пригали, переганяючи одна одну, а малі козенята пробрались наперед, бо були дуже зацікавлені. Позаду, поважно, хитаючи рогами, ступали корови, а вже за ними тюбки рухались свині, облизуючи по дорозі поросят, щоб були трохи чистіші. «Дивись!» – прошепотів до Олі на цілу хату Павлуня. «І поросят до Христа пустили!» «Ні, їх не впустили до Воловні», – сказала мама. «Бо худобі, крім тих двох волів, не було б де стати. Але Христос благословив усю череду, бо ж то сотворіння Боже, і без них люди не вижили б на світі». І промовивши це, мама трохи задумалася. А потім говорили далі рівним своїм голосом. І пастухи помолились, а з ними були хлопці, що ночували в полі з кіньми, бо прочувши про Христа, вони прискакали верхи за чередою. І Христос привітав старших серед них, кожного по імені його. А малим пастушкам наказав, щоб рано й вечір не забували молитись Богу та слухалися своїх батьків. І потім пастухи відступили від дверей Воловні, щоб видко було худобі, і Христос поблагословив усю череду. Корови радісно мукали, вівці наче плакали від втіхи, козенята плигали, а одно з них, саме наймолодше, вскочило таке до Воловні і притулилось до ніг Божої Матері. Божа Мати погладила його по голівці, і воно ні за що не хотіло вже йти геть разом з чередою, хоч і мекала на нього його мати. І пастухи стали вколо, нарадились, і подарували Христове козенятко, а з ним і козу, його маму, щоб було кому годувати його. І коли пастухи одійшли, підвівся святий Йосиф і сказав: «Збирайся, Божа Мати, в дорогу. Час нам рушати до Єрусалиму». І Божа Мати взяла за руку дитину, щоб іти. Та Христос, що слухаючи мати свою, був уже на порозі Воловні, повернувся назад до волів і поцілував, прощаючися кожного з них у лоб. І от того поцілунка з'явилась на лобі у них біла лисинка. І поцілувавши, сказав їм Христос: «Тому що ви були добрі для мене, ви і ваші волові нащадки будуть завжди розуміти людську мову, а раз на рік у святвечір і говорити зможете як люди. І будуть хазяями вашими і нащадків ваших тільки добрі і побожні люди. І не будуть вони ніколи бити, ні лаяти вас, хіба що серце. На те не зважайте». «Мамо, – спитала тихо Оля, – то ж наші воли, мабуть, от тих волів походять? Бо ж у нашого полового та й у сірого на лобі біла лисинка. Вони добрі, тихі, і тато ніколи не б'ють їх і не кричать на них, а тихо поганяють».
Того не можна знати, доню, відповіли Олі тато. Може й так, може й ні. Грішні люди не можуть того розізнати. Наші воли добрі, слухняні, це правда, і бити їх нема за що. Та взагалі скотину б'є тільки той, хто гріха не боїться, бо то ж таки сотворіння Боже. У неї, правда, душі нема, а тільки пара є, але коли ти з нею добрий, вона відчуває і вдячна за те. От якось раз було у мене з конем. Поїхав я, та й вернувся наш татко додому і подарунки дітям зайця привіз, перебили мама батька. Годі вже нам балакати, пора спати. У дітей вже очі не дивляться. Та й ми. Мама позіхнули і перехрестили рота. Тато засміялись, і всі ми розійшлись по своїх кутках помолитись і лягати.